Заупокійний молебень в пам'ять про жертв Голодомору проводять священнослужителі Духовної ради Хмельницького. Звідки втекла болість, печаль і зітхання, всяке провіщення вчинене ними. До ангела скорботи прийшла жителька обласного центру Анна Маєвська разом із сином. Мій син навчається в першому класі, і цього року я була приємно здивована тому, що їм розповідають про це в школі. Розповідають в такому форматі, щоб вони зрозуміли. І сьогодні ми прийшли разом для того, щоб, так би мовити, може закріпити цю інформацію. Адже пройдуть роки, і наші діти повинні пам'ятати, що такий день потрібно приходити, потрібно запалювати свічку пам'яті і берегти пам'ять про наших предків. Цей день, каже хмельничанка Галина Горбулько, згадує своїх рідних. Оскільки в моїй сім'ї особисто мій прадідусь і прапрадідусь загинули під час Голодомору, тому я вважаю, що вони також є жертвами отих недолугих правителів і недолугої державної машини, коли люди в першу чергу керуються емоціями, а не здоровим глуздом. Для хмельничанки Тетяни Юзепчук цей день пам'яті закатованих українців, яких морили голодом. Це є дуже страшна подія не одного року, яку ми мусимо пам'ятати, передавати наступним поколінням, адже це наша історія. За словами головного наукового співробітника відділу інформаційних технологій Державного архіву Хмельницької області Віталія Галатера, понад 34 тисячі осіб померло від Голодомору на Хмельниччині у 1932-33 роках. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.